Великі люди говорять, що крім того, що є план А, завжди має бути план Б. І тому я би вас просила задуматись серйозніше, щоб в план Б вписати якраз ці дві спеціальності – психологія і початкова освіта. І можу сказати, чому. Є така вправа, яку часто я використовую студентами, і вона мені допомагає взагалі в моєму такому особистісному житті. Задати собі 5 чому, коли я хочу прийняти якесь рішення. Ви обрали свою спеціальність, ви вже знаєте, куди ви будете поступати. Задайте собі запитання «Чому?». Коли ви отримаєте цю відповідь, задайте ще одне запитання. І я впевнена, що чи на четвертому, чи на п'ятому запитанні десь відзеркалися саме ці спеціальності – психологія і початкова освіта. Тому я зупинюсь, можливо, глибше саме на особливостях і дуже коротко тезово вам скажу 5 причин, чому би я все-таки обрала би спеціальність початкова освіта або психологія. Ну, в першу чергу хочу сказати, що окрім того, що я психолог, я вчитель початкових класів. І одна із моїх освіт, я володію декількома, одна із саме якраз стосується початкової освіти. В школі я працювала недовго, півроку. Чому? Тому що я вирішила відкрити свою приватну школу. Це був центр при нашому університеті. І випускники цього центру вже в нас викладають в нашому університеті як на спеціальності психологія, так і на спеціальності початкового освіти, ну і, звичайно, на інших спеціальностях нашого університету і нашого факультету. І хочу сказати, що вони можуть поділитися власним досвідом, як їм підходили чи не підходили ті чи інші інноваційні методи, які вже тоді використовувались і надалі використовуються. Наші випускники цього ж центру, які і студентами нашого університету були, пройшли багато міжнародних обмінних програм. І, звичайно, особливо хочу звернути увагу, що в нас англійському викладає якраз викладач, вона теж психолог, однак вона і закінчила, має підготовку спеціально для того, щоб викладати англійську мову, і пройшла стажування в Канаді, і зараз вона виходить теж в онлайн і викладає, працює з нашими студентами. Далі. Першу вчительку, як говорять, завжди будемо пам'ятати. Можливо, ми щось забудемо в школі, але те, як ми вчилися в початковій школі, і хто був нашим першим вчителем, звичайно, ми будемо пам'ятати. І я думаю, що отримати спеціальність фахівця початкового освіти саме в класичному університеті, в нашому університеті Острозька академія, яка має такі славні традиції не лише 16 століття, так, він був популярний, а й зараз, дивіться, за 25 років, скільки всього було досягнуто, ми в сучасному такому якби ритмі йдемо, і ви можете отримати такі компетентності загальні, які ви зможете використати взагалі для досягнення життєвого успіху в цілому. Далі. В чому унікальність спеціальності саме початкового освіти? Напевно, в тому, що ми разом з студентами зараз розвиваємо такий напрямок, як саногенна педагогіка і психологія. У нас відкриті 2 центри на нашій спеціальності. Це науковий центр саногенна педагогіка і психологія, а на спеціальності психологія, це на нашому факультеті, але більше займаються саме викладачі, які працюють на нашій кафедрі, це Інститут практичної психології і психотерапії. І як вже сказав Віталій Миколаївич, у нас є досить багато і тренінгових, і сертифікатних, і навчальних програм, де можна отримати додаткові компетенції, як можна розвиватися і в науці, як психолог, і спеціаліст, фахівець швидшопочаткової освіти, і в практиці, які можна використовувати різноманітні практики. І особливу увагу, звичайно, знову ж таки, приділяєте, як можна вивчати англійську мову за допомогою такого методу, як психодрама, рольова гра, засобом дії. В принципі, ці ж методи, основний такий і один метод – це психодрама, використовується і при вивченні будь-яких інших дисциплін. Тобто ми з вами разом, якщо ви доєднаєтесь до нашої команди, будемо розвиватися як в науковому напрямку, так і в практичному. А саме розвивати інноваційні методи навчання, інноваційні методи, які можна використовувати в практиці. І ще такий цікавий такий напрямок, який ми вибрали, це якраз як можна розвиватися в плані фахівців забезпечення кібербезпеки дітей, які є методи, тому що ви розумієте, що зараз діти – це, звичайно, інші діти, і з ними треба інший підхід, і якраз ми на це теж зважаємо.
Ну і, звичайно, інклюзивна освіта, розвиток інклюзивної освіти. Напевно, коли ви чуєте це таке поняття, одразу ви думаєте, що це, напевно, будемо вчитись працювати з дітьми з особливими потребами. Звичайно, будемо. Але разом з тим, інклюзивна освіта вона включає взагалі, як можна взаємодіяти із іншими. Я, наприклад, досліджувала свої докторські дисертації саме українських іммігрантів. Це теж щось є в цьому напрямку, так, як взаємодіяти. Не буду ділитися своїми результатами, я думаю, вони даже будуть, ну, зараз будуть дуже важливі, коли ми вийдемо з карантину, у нас буде мобільність, і разом з тим вони важливі вже зараз, яким чином можна адаптуватися, творчо адаптуватися до того, що відбувається, і як стрес використати конструктивно. І ще один такий із таких моментів хотіла наголосити, що дуже багато психологічних дисциплін використовується, не лише, звичайно, спеціальна психологія, там, де є дуже багато практикуючих психологів, і вони можуть ділитися, опираючись саме на роботу і на живі приклади. А разом з тим і на початковій освіті теж дуже багато пропагується саме такий напрямок, як психологія в освіті, психологія в педагогіці. Далі, наш девіз факультету – це мрія до дії. І в тому плані, що ми справді не лише мріємо, а й діємо, є такий для вас подаруночок, який ви скоро отримуєте. Це разом з колегами і студентами нашими, як і початковою освітою, так і психологією, ми створили такий проєкт, який називається «Скарбничка психологічної самодопомоги» для абітурієнтів і не лише. Ми презентуємо там не лише нашу концепцію, яким чином можна саме трансформувати мрію в ціль, а й те, як знайти засоби. По-перше, зняти рівень тривожності про ЗНО і як досягати свої мрії, де шукати психологічну стійкість у досягненні. І тобто можна познайомитися з різноманітними вправами, які ви можете потім використовувати як для себе, для свого саморозвитку, як можна зняти тривожність перед іспитами, як можна взагалі потім застосувати у своїй практиці і, звичайно, як здійснити основну життєву нашу мрію. Можливо, після завершення наших спеціальностей ви захочете отримати ще іншу. Ну, ясно, що ми розвиваємося, і в нас зараз є такий напрямок, як освіта протягом життя. Можливо, не кожен піде працювати психологом чи стане фахівцем початкової освіти, не кожен буде т'ютером, тому що це теж надає нам можливість працювати після початкової освіти, консультантом, коучем і так далі. Але я думаю, що ви отримаєте такий дидактичний матеріал і практикуючий, який ви зможете використовувати для того, щоб стати щасливою людиною і щасливими батьками. Тож, до зустрічі не лише в онлайн, а й офлайн.